Привіт, з вами знову Ігор Шатайло, і сьогодні ми будемо розбирати третій випуск програми «Зворотний відлік». На цей раз до студії завітали Руслан Кошелинський та Ольга Богомолець. Одразу можу сказати, що випуск був трохи млявим, і деякі відповіді кандидатів були притягнуті за вуха, як, наприклад, у пані Богомолець щодо нацбезпеки. Національна безпека – це не тільки армія, флот і авіація, як написано в моїй програмі. Не тільки стандарти НАТО, не тільки резервна армія, національна безпека – це ще і міцний тил. А що це таке міцний тил? Це коли немає трудової міграції, це коли немає корупції, коли в оборонпромі не крадуть. Ми ж розуміємо, що нацбезпека – це більше про армію, про оборону, про блоковість чи позаблоковість. А пані Богомолець словом «тил» з'їжджає у тему трудової міграції, корупції. Просто цей прийом можна дуже легко використовувати будь-де. Наприклад, нацбезпека – це ще й гарна освіта. Нацбезпека – це ще й розвинута культура. Нацбезпека – це ще й позитивне мислення та націленість на результат. Наче нічого конкретного не сказав, але вийшов сухим із води. Далі. Мені трохи незрозуміло, як пані Богомолець бачить євроінтеграцію. Коли українцям розповідають, що євроінтеграція – це тарифи і ціни на газ, це неправильно, тому що євроінтеграція – це загальне обов'язкове державне медичне страхування, це достойні зарплати, достойні пенсії. Я так розумію, пані Богомолець мала на увазі великі пенсії та великі зарплати. Ну бо достойні пенсії та достойні зарплати ми вже зараз маємо. Достойні тієї економічної ситуації, яка в нас є. Бо для того, щоб були великі пенсії, треба, щоб усі платили податки. А для того, щоб всі платили податки, треба виводити бізнес з тіні. Бо євроінтеграція – це не пенсії. Євроінтеграція – це пахати з кров'ю. Я стендап-комік, чому я маю це пояснювати? Окей, далі. Мені незрозуміла позиція Ольги Богомолець щодо рівноправ'я. Що стосується питання насильства, рівноправ'я, я абсолютно підтримую жінок. Так, тут все окей. Слухаємо другу частину речення. Що стосується гендера, це зовсім про інше. Мова йде про невизначеність статі, мова йде про можливість обирати стать за бажанням, мова йде про одностатеві шлюби. Я не підтримую це, я підтримую християнські цінності. Розумієте, християнські цінності – це коли жінка сидить вдома, народжує дітей і в усьому слухається чоловіка. До цього нас заохочує Біблія. І мені не зрозуміло, як у світогляді пані Богомолець поєднуються християнські цінності та жіноче рівноправ'я. Це як веган, котрий піднімається по кар'єрних сходах у компанії, котра продає біфштекси. Але серед усього мене здивувала відповідь пані Богомолець щодо гомеопатії. Гомеопатія працює, так чи ні? Працює психотерапія. Віра в те, що ти вилікуєшся. До чого тут психотерапія? Питання було про те, чи працює гомеопатія, чи ні. Підказка – ні, не працює. Просто якщо ти політик, який розказує про медицину, то ілюзії про гомеопатію мали б зникнути ще тоді, коли ти дізнався, що Діда Мороза не існує. Ви ж не будете відправляти у космос космонавта, який не може дати чіткої відповіді на запитання, чи пласка Земля. Далі в нас Руслан Кошелинський, який чомусь не дорахував 12 мільйонів українців. Враховуючи те, що в нас практично залишилося, будемо щирі, близько 30 мільйонів населення. Офіційні дані говорять про те, що українців зараз 42 мільйони. Я впевнений, Руслан знав, що у студії буде вокс-чек, який буде перевіряти усі цифри. Але він все одно сказав про 30 мільйонів українців. Чому? У мене є припущення, що Руслан вважає, що зараз досі 1903 рік, коли українців дійсно було близько 30 мільйонів. Але головна проблема Руслана Кошелинського полягає в тому, що його програма подається як права, а по суті своїй є цілковито лівою. Розумієте, в чому проблема? Це я зараз цитував програму кандидата в президенти України Петра Симоненка за 2014 рік. Чому партія з правого флангу так співпадає з партією з лівого флангу? Не знаю, як вам, але мені здається, це тривожний знак, коли твою програму української єдності неможливо відрізнити від програми лідера комуністів. Вважати ліві чи праві – це настільки політтехнологічно. Я думаю, що президент має робити те, що доцільно. От так просто. Те, що доцільно. Якщо доцільно, праві будуть лівими, або ліві будуть правими. Яка різниця, правда ж? Чи несе свобода політичну відповідальність за діяльність першого постмайданного генпрокурора Махницького? Прізвище.
Так. Будь ласка, дуже коректно. Добре. Будь ласка, Махніцький. Стоп, стоп, стоп. Я думав, що Руслан Кошелинський – це український націоналіст, а не грамар наці. Ні, ну а що, була б собі така зрозуміла програма. Що-що? Каталог? Ніздря? Зубожіння? У відставку. На цьому у мене все. Якщо ви хочете більше заглибитись у те, про що говорили кандидати у випуску, клацайте на посилання у описі до відео. З вами був Ігор Шатайло. На все добре. We'll be right back.